де-факто дві опції. Або до раю, або до пекла. Але до раю вона ще не готова. Говорити про час – то трошки без сенсу. Цікавить тема чистилища. Скільки часу душі померлих перебувають там? Дорогі друзі, дивіться, є той світ. І людина, яка помирає, має де-факто дві опції. Або до раю, або до пекла. Краще до раю, ніж до пекла. Але інколи, або зазвичай, людина, яка навіть якщо вона не заслуговує на пекло, не обирає собі того пекла, тому що це теж інша тематика, і її можна детально ще довго пояснювати. Так от, якщо людина не гідна пекла, вона може піти до раю, але до раю вона ще не готова. Але також не заслуговує на пекло, то така душа йде до чистилища. Тут немає сенсу говорити там, не знаю, про якісь там казани, про якісь там випробування, ще щось. Відбувається очищення душі. Яким чином це відбувається? Нам по-людськи тут, поки ми ось тут думаємо, сказати не можемо. Як воно буде на тому світі, ну, побачимо, як воно буде. Ісус на цю тему забагато не розповідав. Ще раз кажу, я майже кожного етеру це повторюю, що Ісус, коли казав про майбутнє життя, він сказав, що є рай і є пекло. Про рай сказав, ані око не бачило, ані вухо не чуло, що Господь Бог приготував тим, які його люблять. А про пекло сказав, що там буде плач, скрегіт зубів, там хробак їхній не помирає і так далі. Але там детально про ніякі кастрюлі, казани чи там підкладання дров не говорив. Це місце страждань, це жахливе місце. Натомість, умовно кажучи, те саме очищення, яке відбувається, про яке ми з вами знаємо, воно відбувається саме таким чином, що душа покутує за свої гріхи. Ну, наприклад, усвідомлює недосконалість своєї любові до Бога. Усвідомлює, що людина робила якісь гріхи. І ось таким чином це відбувається. Говорити про час і про майбутній вік, ну, то трошки без сенсу, тому що в майбутньому віці, коли не буде тіла, то не буде і часу. Тобто, де немає часу, там немає простору. Ці речі взаємопов'язані. Коли ми говоримо про вічність, в якій ми будемо з вами знаходитися, то там не буде часу, а відповідно і простору. Тому говорити про те, скільки це буде часу, ну, справа невдячна насправді.